Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини із Заперебріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо пропагандисти кремлівських каналів. Почали розганяти тему про американські біолабораторії, які нібито переїхали з України до Казахстану. Кремлівські пропагандисти всерйоз взялися за Казахстан, починаючи працювати за схемами розпалювання ненависті до країни, відпрацьованими раніше за українськими шаблонами. Ведучий пропагандистського ток-шоу на російському першому каналі Руслано. Осташко почав розганяти тему про американські біолабораторії, які нібито після початку війни переїхали до Казахстану раніше. За допомогою таких аргументів Кремль готував ґрунт для вторгнення в Україну, переплітаючи його із сюжетами про переслідування російськомовних. Аналогічні методи вже на повну силу почали використовуватися проти Казахстану. Осташко стверджує, що влада країни дала добро Вашингтону на розміщення в Казахстані 30 біолабораторій. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першому отримати інформацію раніше за допомогою таких аргументів Кремль готував ґрунт для вторгнення в Україну. Токаїв хоче перетворити свою країну на полігон для випробування біозброї. Пише пропагандист, цитуючи заяву одного з кремлівських експертів. З його слів, відсутність економічних успіхів вирішено перекрити темою біологічної зброї. Більше того, Осташко прямо погрожує Казахстану з боку Росії та Китаю, натякаючи на можливість початку нової війни. Зрозуміло, для чого це робиться. Саме такими ж аргументами готували ґрунт для нападу на Україну. І тут, як бачимо, навіть не намагаються вигадати щось нове. Коментує заяву український журналіст Денис Казанський. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.